Лопати, ломи та пісок. Такий набір має бути в кожного підприємця для прибирання снігу навколо кав'ярень, крамниць та магазинів. Тетяна – працівниця взуттєвого магазину. Каже, доводиться розчищати сніг кілька разів на день. Постійно. І вчора ми працювали, у нас було тут чищиться. І зараз ми вбрали, як говориться, на совість. Однак не всі підприємці говіркі. На камеру про свою любов до снігоприбиральної лопати не розповідають. Та ну, не знаю, походу. Ну, прокоментуйте хоч кодом. У міській інспекції з питань благоустрою наголошують, своєчасним вважається прибирання через півтори години від початку снігопаду. Якщо за цей час підприємець не встиг прибрати прилеглу територію, загрожує штраф від 850 до 1700 гривень. Більше того, прибраний сніг треба обов'язково вивезти. Просьба підприємцям міста Дніпро чистити тротуари, прилягаючи к вашим магазинам і заведенням. По ним ходять ваші посетителі, ваші клієнти і убрана територія возле вашого магазину. Це огромний плюс вам. Люди одразу бачать, що цей бізнес відповідальних людей. Відповідно, вони будуть більш лояльні к вам, як ваші клієнти і покупателі. За 6 днів негоди у Дніпрі інспектори склали на підприємців вже понад 50 адміністративних протоколів. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».